З ініціативи одеських підприємців, громадських діячів і представників влади в Одеській області створили оперативний антикризовий штаб по боротьбі з коронавірусом. Ніякої політики і реклами. Головна мета – це допомогти лікарям підготуватися до епідемії. Схема досить проста. Бізнесмени по можливості перераховують гроші благодійному фонду, а ці, в свою чергу, займаються закупівлею респіраторів, захисних костюмів для лікарів та навіть апаратами штучного дихання. Є штаб, де нас там 12 чоловік, основна команда. Є штаб, де всі бізнесмени. Нас там 240 человек. Есть группа, где мы ведем учет того, что уже закуплено, того, что, то, что только заказано, чего есть предоплаты, но еще не приехал. То есть, на самом деле, огромная работа, за которой стоят еще сотни человек. И присоединяются каждый день новые. Аби ліпше зрозуміти всю складність ситуації, варто сказати про цифри. В одеських обласних лікарнях в наявності є 8 тисяч респіраторів. Необхідно – 60 тисяч. Захисних окулярів з 9 тисяч є всього 1,5. Найгірша ситуація зі спеціальними костюмами. У разі спалаху епідемії в нашій області їх має бути щонайменше 88 тисяч. Зараз же в одеських обласних лікарнях їх всього 1600. Перелічувати можна нескінченно. І аби закупити все це, знадобиться не 1 мільярд. Обещали, правда, и городские власти, и областные помочь медикаментами. Но у нас тут вообще-то с 1 числа стартует реформа. И НСЗУ приравняла пневмонию к терапевтическому случаю. На сегодняшний день это 4500 гривен оплаты. Как будет решаться этот вопрос? А на самом деле 2 недели пневмонии просчитали больницы стоимость около лечения около 90 тысяч гривен против 4. Як будуть рішати цей питання, поки непонятно. Питань більше, ніж відповідей, тому антикризовий штаб намагається усе одно закуповувати необхідне обладнання та засоби гігієни. В області сьогодні 72 апарати вентиляції легенів. З них близько 30-40% зайняті. Ще якась частина не годиться – застаріла або неоснащена. В оптимістичному сценарії ефективних і придатних для діагнозу коронавірусу у нас в наявності всього лише 40. 14 нових корпорація «Монстрів» вже закупила, але цього критично мало. А вся складність полягає в тому, що в Україні вони не виробляються і переговори ведуть безпосередньо з Китаєм. Попри це, деякі організації привозять до штабу засоби захисту – маски, респіратори та рукавички. Однак зайвий раз намагаються не контактувати з волонтерами. Мы, конечно, стараемся сейчас максимально держать дома людей. Это же тоже страшно. То есть мы говорим о карантине, а тут выходим, но помогать нужно. Стараемся, я же говорю, это делать, там, если ребята идут, допустим, если не на машине, то рано утром, когда никого нету, то есть к бабушкам там не подходит, возле двери можно оставить. То есть, ну, есть разные варианты, как свести контакты к минимуму. Однак, якщо ви все ж таки вирішили допомогти, не біжіть до штабу, знайдіть на Фейсбуці офіційну сторінку та дізнайтесь, як саме ви можете допомогти. Також на ній ви зможете побачити реквізити, за якими можна перерахувати кошти. Будь-яка гривня чи дві – вже добре, особливо враховуючи сьогоднішню ситуацію з поширенням COVID-19.